Вітаю, друзі! Мене звати Анна Осипенко. Я учениця Олени Осипенко. І це прогноз на наступний тиждень з 12 по 18 грудня. Нещодавно ми зустріли повню. Якщо ви пропустили відео Олени Осипенко про цю подію, обов'язково перегляньте. Посилання залишаю під своїм роликом. Нагадую, що напружений космічний період все ще триває. Марс ретроградний, і скоро таким стане також Меркурій. Тож, до вибору дат для важливих справ поставтеся відповідально, а нового ліпше ще не розпочинайте. Тим більше, що весь наступний тиждень місяць спадатиме. В понеділок триватиме критична 19-та місячна доба, її символ – павук та павутина. Основні ризики цієї доби – потрапити в чиїсь сіті нав'язаних думок або несвідомо підкорити собі інших. Проаналізуйте своє оточення, свої думки та вчинки, зверніть увагу на інформаційну гігієну в соціальних мережах та месенджерах, відпишіться від новинних каналів та осіб, в яких сумніваєтеся, припиніть спілкування з людьми, від яких відчуваєте токсичне ставлення. Корисним буде також очищення димом ладану, шавлі, багульнику чи ярівцю. Вплив критичної місячної доби полегшить гармонійний аспект секстиль між Сонцем та Сатурном, який ми відчуватимемо весь понеділок, а точним він стане ввечері. Цей аспект подарує нам відчуття надійності, відповідальності, цілеспрямованості, активізується самодисципліна. Це якраз посприяє очищенню інформаційного простору від зайвого. В понеділок та вівторок місяць йтиме вогняним знаком Лева. А Сонце, як ви знаєте, зараз також перебуває у вогняному знаку – в Стрільці. А між знаками однієї стихії завжди є гармонійний зв'язок – аспект тригон. Отже, між Місяцем та Сонцем сформується такий сприятливий аспект у вівторок, 13 грудня. Дію будемо відчувати в другій половині дня. Тригон між Місяцем та Сонцем подарує нам відчуття рівноваги, сміливість, оптимізм. Кожним знаком зодіаку управляє певна планета чи світило, наділяючи його своїми якостями. Головне для Лева – Сонце. Тож, маючи транзит даним знаком, місяць символічно заходить в гості до Сонця. Це позитивно впливає на наш настрій. Він стає радісним, проявляється творче натхнення. Тож і рекомендується творчість. А ще – участь у громадському житті, романтичні стосунки, взаємодія з підлеглими. – В плані здоров'я Лев відповідає за серце та серцево-судинну систему, тож планові хірургічні втручання на даних органах не варто виконувати в дні транзиту місяця Левом. Бережіть себе, уникайте зайвих хвилювань та навантаження на нервову систему. Розумію. Зараз ми щодня піддаємося стресу через постійні загрози ракетних обстрілів, новини з окупованих територій та лінії фронту, але ми маємо бути сильними та берегти себе і близьких. Від стану нашої психіки також залежить майбутнє України, яку ми після перемоги будемо відбудовувати та сприяти розквіту. Корисними для вашого ментального здоров'я будуть підтримання водного балансу, корисна та поживна їжа, багата на вітаміни, звичайні радощі життя, зустрічі з близькими, ресурсні розмови, гумор, подарунки рідним, масажі, косметичні процедури для тіла, догляд за обличчям та волоссям. Наприклад, вівторок до початку місяця без курсу о 17:54, тут і далі час вказують за Києвом, вдалий для запису до перукаря. Лев сприяє гарній зачісті. Місяць без курсу, час, коли варто бути максимально уважними у всіх справах, триватиме до 10:46 наступного дня, після чого місяць змінить знак і перейде в земну раціональну діву. Триватиме цей транзит більше 2 діб. До 21:50 п'ятниці. Управитель знаку Діва – Меркурій. Він дарує Діві підвищену увагу до деталей, практичність, розбірливість, а при цьому – мінімум емоцій. Час транзиту місяця Дівою вдалий для навчання, підвищення кваліфікації, косметичних процедур, зачісок. Оберіть для таких справ середу, 14 грудня після 11-ї або четвер. Незважаючи на те, що п'ятниця – день планети краси Венери, але всю добу триватиме критична 23-я місячна доба, і о 10:57 буде точний момент 3/4 місяця. Між місяцем та сонцем цього разу сформується напружений аспект квадратури, який може принести емоційний неспокій, головний біль. Це день терпіння, самопожертви, прийняття та прощення. –
корисним буде піст. Втримайтесь від вживання алкоголю, але й не сидіть на місці. Займіться прибиранням в будинку. Цьому посприяє й діва, якою місяць йтиме до 21.50. Закінчуйте розпочаті раніше справи. Діва відповідає в нашому тілі за шлунково-кишковий тракт та апендикс. Бережіть ці органи в час транзиту місяця даним знаком. Уникайте планових операцій в цій зоні. Ввечері п'ятниці місяць перейде в Терези, а до цього з 21.15 до 21.49 буде період місяця без курсу. Повітряними Терезами місяць йтиме всі вихідні. Головна планета Терезів – гармонійна Венера, планета кохання, миру, фінансів. Підвищиться чутливість, особливо до грубих проявів ззовні. Проявиться бажання прикрасити свій простір. Тож ці вихідні просто створені для того, щоб прикрасити новорічну ялинку та будинок. Звичайно, задля економії електроенергії не використовуйте цього року гірлянди, які потрібно під'єднувати до мережі. Також буде вдалим для відвідування стоматолога, перукарні, салону краси, косметолога, для чистки, пілінгу, епіляції. У вихідні бережіть ділянку поясниці та всього хребта. Уникайте надмірного навантаження на цю зону, а також планових хірургічних втручань. Отже, зважаючи на транзити місяця наступного тижня, його можна назвати тижнем краси. Кожен знак сприятливий для різних процедур для нашої зовнішності. Головне, сплануйте записи до перукаря, косметолога, масажиста тощо, оминаючи періоди місяця без курсу та критичні місячні доби. Цю інформацію ми отримуємо в календарі Олени Осипенко та Юрія Боянова. Я свідомо роблю акцент на справах краси. Адже це позитивно впливає як на наше самопочуття, так і на підтримку економіки нашої країни. Дозволяйте собі все це, але не забувайте і про допомогу нашим ЗСУ. Вони дарують нам життя. Україну та українців чекає прекрасне майбутнє та розквіт. Ми цього досягнемо, хоч і ціна занадто велика. Я вдячна вам за перегляд роликів та за підтримку в коментарях. Це допомагає рекомендуванню відео Ютубом більшій аудиторії та популяризації українського контенту. Я читаю всі коментарі та відповідаю. І бачу вірних підписників мало не з першого мого відео на каналі школи Олени Осипенко. А якщо ви новачок, рада вас вітати та прошу також підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. Тихого, мирного вам тижня! Не забувайте про світло, що живе всередині кожного з нас. Слава Україні!